Завершився обласний етап 9-го всеукраїнського конкурсу «Земля – наш спільний дім». Учні Кременецької школи отримали першість і захищатимуть проблеми екології нашого краю у фіналі. А за виступами юних екологів спостерігала Олена Герсименко. Щороку рівень підготовки до конкурсу «Земля – наш спільний дім» зростає. Так вважають члени журі, які вкотре спостерігають за знаннями та активністю школярів. На обласному етапі впродовж 2 днів змагалися представники усіх районів Тернопільщини. Кожна агітбригада по-своєму захищала довкілля і переконувала в актуальності проблематики. Цьогоріч юні екологи досліджували водні ресурси краю. Хочу сказати, що є команди, які протягом кількох років вже беруть у нас участь, вони перемагають в районних конкурсах, звичайно, тут ріст особливо вид. У нас українського народу є дуже багато давніх, глибоких традицій бережливого ставлення до природи. І це, власне, завдання перед сьогоднішніми юнатами – відтворити їх, і щоб показати людям, наскільки вони дієві ці традиції, і наскільки вони підтримують здоров'я нації. Команди були сильними, і журі з цікавістю спостерігали за виступами учасників. Тому й визначити переможців було складно. Високі бали ставляться, коли йде висвітлення тих екологічних проблем місцевого рівня, які ми бачимо, висвітлюють учні свою дану місцевість, ту роботу природоохоронну, просвітницьку, яку вони проводять себе на місцевості. От. І участь їх в акціях, конкурсах. До трійки першості війшли аж 6 команд. Замкнули лідерські перегони 3 команди, які поділили між собою 3-є місце. 2-ю сходинку журі віддало 2 командам, а перемогу виборола агітбригада «Блискавка» із Кременця. Ми багато дізналися нового, ми дізналися, що саме більше дізналися того, що шкодить нашому навколишньому середовищу, і дізналися способи, як захистити нашу землю від забруднення. Можу сказати, що за цей час, поки ми готувалися, ми дуже здружилися. Також ми багато дізналися нового про нашу воду, про планету нашу, про те, скільки ми дійсно використовуємо дуже багато води, як в нас в презентації було, 500 літрів на день в Києві. Тобто це є дуже велика кількість води, і вода не є невичерпним джерелом, його теж треба берегти. І ми до цього дізналися, до цього дійшли, і ми самі таки дійшли цього висновку, і ми думаємо, що ми будемо також проводити просвітницьку роботу і в нашій школі, і серед наших знайомих і друзів, щоб вони теж знали про таку проблему і про її шляхи вирішення. Лідери обласного етапу захищатимуть довкілля на всеукраїнському конкурсі у Луцьку.